У прямому ефірі новини. У студії працює ведучий Олександр Курта. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Капітальний ремонт вулиці Собранецької відсьогодні частково перекрито рух транспорту. 150 дітей сьогодні почали відвідувати денний літній табір при Ужгородській школі номер 5. Рух транспорту відсьогодні частково перекрито на вулиці Собранецькій в Ужгороді. Там розпочинається перший етап капітального ремонту, каже директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич. Скільки витратять на ремонт та коли його зроблять, знає Мирослава Жабей. Так зараз виглядає вулиця Собранецька в Ужгороді. Її перекривають для виконання капітального ремонту. Одна із смуг проїзної частини на вулиці Собранецькій перекрита. Тут робітники розкопують бордюр. Знімаємо старий бордюр, потім поставимо новий бордюр. Заміну бордюра, потім ділаємо дорогу. Приїде фріза, спеціальна техніка, і буде фрезерувати верхній слой, вирівнювати цей профіль. І потім вже укладчиком тягнемо асфальт. Юрій Козов – водій таксі. Цією дорогою їздить кілька разів на день. Кошмар. Це зранку взагалі в час пік тяжко, а то, що поперекривали, це неможливо. Я не знаю, що це буде. Виконувати замовлення дуже тяжко. Потрібно стояти в пробках. І там біля 4-ї школи рік тому робили дорогу, там люки вже попровалювалися. Взагалі це кошмар якийсь. Дуже наші дорожники неякісно виконують свою роботу. Михайло Лапко об'їхав перекритий відрізок дороги площею Постолаки. Ну, треба, значить, треба. Якщо буде реверс, то нормально. Пускай працюють, нехай роблять дороги. Ремонт проводитимуть від перехрестя з вулицею Митної до перехрестя з площею Постолаки. На це з бюджету виділили 5 мільйонів гривень, каже директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич. Загальна вартість робіт – це 38,4 мільйона. Це загальний проєкт від вулиці Митної до кордону Словаччини з Україною. Роботи в основному будуть зроблені – це заміна бордюрного каменю, заміна ливневоприймальної системи і повністю заміна асфальтобетонного покриття. За словами Володимира Бабидорича, ремонтуватимуть цю частину вулиці Собранецької протягом місяця. Родина хлопчика з Воловця, який загинув під час паводка, отримає матеріальну допомогу. Про це сказав виконувач обов'язків голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Кошти спрямують із Воловецького районного та Закарпатського обласного бюджетів. Загалом 30 тисяч гривень. Матеріальна допомога надійде родині загиблого через Укрпошту цього тижня. Нагадаю, що п'ятикласник Воловецької загальноосвітньої школи загинув 23 травня під час навчального процесу, коли вийшов на перерві подивитися на підвищений рівень води у річці Вича. Хлопчик впав у воду, його віднесло течією. Тіло знайшли наступного дня за 3 кілометри. 150 дітей сьогодні почали відвідувати денний літній табір при Ужгородській школі номер 5. Про це розповіла заступниця директора Наталія Степан. Загалом у обласному центрі з 3 червня почали діяти 7 шкільних таборів. Про це повідомила начальниця управління освіти Ужгородської міськради Наталія Мухамедьянова. Їх створили на базі 3, 5, 6, 11, 15, 19 і 20 шкіл. Відвідають їх понад 900 дітей. Чим займатимуться там школярі, дізнавалася Оксана Ушакова. Так школярі після знайомства та гри збираються на прогулянку. Третьокласниця Анжеліка Машкаринець-Будко каже, шкільний табір відвідує вдруге. В цьому році я сподіваюся, щоб було так же весело, як і пройшлий рік. Тому що пройшлий рік було дуже цікаво. Ми ходили на екскурсії в музей під відкритим небом, там, де різні хатинки старі, грали в різні настольні ігри, виходили на вулицю погуляти. Іван Гойда навчається у 4 класі. Хлопчик розповідає, у шкільному таборі вперше. Сьогодні ми голосували, як буде наш загін називатися. І говорили своє ім'я, прізвище. За словами виховательки шкільного табору Марії Пашкуляк, у її загоні школярі з 5 та 9 ужгородських шкіл.
Дітки між собою вже знайомляться. Сьогодні ми з ними вперше пішли на прогулянку. Протягом цих 3 тижнів ми будемо проводити щоденно заняття, будемо проводити різні ігри, вікторини, бесіди, щоб діткам було цікаво. Будемо ходити в ботанічний сад на День природи. Також кінотеатр, щоб дітки культурно збагачувалися, поглиблювали свої знання, можливо, з якихось тем, яких вони ще не знали. Відвідувати табір у 5-й школі можуть учні 9-11 шкіл, а також лінгвістичної гімназії, розповіла заступниця директора Наталія Степан. За її словами, у школі 5 загонів, в яких по 30 учнів. Програма намічається цікава, надіємося за сприяння також погоди. Уже узгоджено перегляд вистав у ляльковому театрі і драмтеатрі. Пару хвилин тому домовилися із центром зайнятості, цікаві заняття з учнями початкових класів. Вони запропонували на 6 червня. Ну і крім того, багато цікавого в нашому місці є. Вихователі планують екскурсії, різні ігри, змагання. Заняття з школярами проводять щобудня із 9 до 15 години. За словами Наталії Степан, діятиме табір 3 тижні – до 21 червня. Від сьогодні відкриваються прямі авіарейси між Ужгородом та Києвом. Про це повідомив директор аеропорту Ужгород Руслан Ліїс. Рейси виконуватимуться щопонеділка, у середу і п'ятницю. Виліт з Ужгорода о 7 ранку, прибуття у Київський міжнародний аеропорт о 9. Виліт з Києва о 18:30, прибуття до Ужгорода о 20:30. Сезон купання розпочався в Ужгороді сьогодні. Та купатися у міських водоймах не можна через їх невідповідність до санітарних норм. Приватні водойми у межах міста також не мають офіційних дозволів для купання. Детальніше про це далі у сюжеті. Геннадій Тясько купається у водоймі на Ужгородському кар'єрі. Вважаю, що тут безпечно. І хочу сюди купатись круглий рік, бо я і зимою купаюсь. Я думаю, що скорше тонуть, що щось з ним случається, не зв'язано з кар'єром, а щось з здоров'ям, коли пригають там з серцем щось іще, і тому вони тонуть. Старатись не приходити одному сюди купатись, тому що ну, той дна немає, щоб завжди був хтось. Ну і не вживати спиртні напої, а далі лізти в воду. Через відсутність санітарних умов купатись тут заборонено рішенням Ужгородського міськвиконкому. Про це розказав начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Закарпаття Василь Петричко. Наші фахівці в районних містах проводять санітарне обстеження вказаного об'єкту, де перевіряють облаштування видних пляжів відповідними інфраструктурою, тобто очистка дна ріки чи озера, облаштування сходу до водного об'єкта, облаштування переодягалки, санвузла, душової і обов'язкове чергування медичного працівника та рятувальника. Це основні вимоги до цих об'єктів. Власник кафе, яке знаходиться поряд із пляжем на кар'єрі, Василь Вакула, розповідає, для того, аби люди могли тут купатись, необхідний спеціальний дозвіл. Так, у мене лише 2 таблички. Одна знаходиться на території тераси, друга знаходиться на загальному пляжі з другої сторони відпочинкової зони. В рятувальниках у нас нема, тому що МЧС, яка цим займається, вони не можуть надати нам паспорт. Є причини, по яким вони не можуть дати. З своєї сторони були зроблені сходи, щоб краще спуститися до води, щоб люди могли безпечно спуститися до води. Начальниця управління житлово-комунального господарства Ужгородської міськради Олександра Турянчик каже, на місцевих водоймах встановлять знаки про заборону купання. В межах міста Ужгорода є заборона купання у водних об'єктах загалом. Наше місце відпочинку визначено в межах ботанічної набережної вздовж дитячої залізниці. Там буде облаштовано і приведено до належного стану альтанка, яка є, та в переодягальні. Щорічний марш ходотон вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» пройшов в Ужгороді. Приурочили захід до Дня захисту дітей. Про це повідомив директор центру Олег Кириленко. Участь взяли близько 100 осіб, серед них учні Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Деталі у сюжеті.
Людмила Кастран – мама вихованки центру «Дорога життя» Уляни. Жінка разом із дочкою бере участь у маршах-ходотонах 20 років поспіль. На благодійному концерті, який провели після маршу, Уляна виконала дві пісні. Перший номер ми взяли пісню дуже співзвучно до нашого свята. Автор цього твору наша заслужена артистка Яна Садвін, це її слова і музика. Ми задоволені виконуємо цей твір. І останній номер ми завершаємо. Вже виконуємо більш таку складну композицію. Емма Шаплін «Спентеле стеле. Зірки, які згасли». Марія Прокопець працює вихователькою в центрі «Дорога життя». Каже, проведення цього маршу важливе для вихованців. Вони намного краще себе розвивають, коли вони ходять десь, а не вдома сидять. Так що, я думаю, що дуже треба заклади такі. У першу чергу, щоб люди побачили, що є такі і діти, і дорослі, і, ну, скажімо, щоб їх ставлення було таке, ну, ліпше до таких людей, до всіх таких, щоб вони розуміли, що є таке, значить, треба визнати, треба їм допомогти. Заступниця директора центру «Дорога життя» Світлана Аніцева каже, марш «Ходотон» проводять два рази на рік протягом 20 років. Мета нашого ходотону – привернути увагу до потреб, до інтересів, взагалі до таких діток, як ми, особливі. Ми проходимо такий традиційний марш ходотон. В фойє лялькового театру «Бавка» є виставка наших робіт, це роботи наших молодих людей, які в майстернях наших виготовляють свічки, мило, різні поліграфічні такі цікаві речі і декоративні. Наступний марш «Ходотон» цьогоріч планують провести 3 жовтня – в річницю відкриття медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 20:30.